6 січня 2011 року. Київ. Люди налаштовані святкувати Різдво. Працівники офісів поспішають додому. Цього святвечора на пульт зв'язку 18-ї частини надійшло тривожне повідомлення. За адресою машинобудівна 44 горить величезний склад іграшок. Загін, який до цього прибув на місце події, не справляється з масштабами полум'я. Пожежа ускладнювалася тим, що іграшки зроблені з пластику і дуже їдкий дим і велика кількість диму. Головне – локалізувати пожежу, аби вогонь не перекинувся на інші поверхи. Кожного разу для вогнеборців ризик загинути в такому двобої з руйнівною силою максимальний. При цьому загроза розповсюдження вогню була на 4-й поверх. Там знаходився склад паперу в рулонах. Аби приборкати вогонь, рятувальникам треба відшукати епіцентр пожежі. Операція ускладнювалася тим, що їдкий хімічний від іграшок дим не давав змоги дістатися до серця вогнища. І навіть спецодяг та балони з повітрям вже не рятують. Видимість – нуль. Я світив себе фонарем в лице і бачив тільки розмитий силою. Тобто епіцентр пожежі пробігалися на вище. В такій ситуації пожежники працюють, об'єднуючись у так звані ланки. Чотири бійця на міцній зв'язці у спеціальному бойовому одязі, оснащені балонами із стисненим повітрям, йдуть у самісіньке черево пекла. Дуже мішала погода. На вулиці мінус 11, все мокре, тобто це одразу замерзало, привчалися таких от, якби, роботів. За час рятувальної операції пожежникам довелося кілька разів йти у бій з вогнем ланками. При цьому хлопці постійно ризикували життям. Трость ГДЗС, тобто всі йдуть в одній сцепці, один не може випасти з цього, нікуди не дінеться. Кому-то плохо стало, вийшли вместе. Різдв'яна ніч для українських рятувальників усміхнулася своєрідним дивом. Наймасштабнішу пожежу року у Києві вдалося ліквідувати без людських втрат і допомоги медиків.